Шановні батьки нашого нареченого, скільки ви років разом? 32. 32. 32, мама хотіла сказати 33, добре. Шановні батьки нашого нареченого, скільки років? 32. І один тиждень. І один тиждень. Добре, перший поцілунок пам'ятаєте? Та в нашій до школи ходила. Та, та ви все тут не розказуйте, люди. Ви, питаюсь, перший поцілунок пам'ятаєте? Разом з ним? Так, так. О, добре, що ви такі квітливі. Пам'ятаєте? Пам'ятаю. Пам'ятаєте. А ви? Пам'ятаю. Чоловіком, таким вусатим, файним, ні? Добре, але ще вусів не було, ні? Чи були? Не було. Не було, добре. Отож, гірко батькам! О, оце був перший поцілунок. Після весілля, знаєте, як то буває, куди діти будуть те жити? Будуть у вас трохи колохати. Будуть свекрухи колохати, чи може десь збоку будуть? Не знаю, як вирішують самі. Як вирішують? Перше говорити у мене, лише він сказав збоку, вже як вирішують самі. Чесно кажіть, аби люди знали. У мене. У мене. Я тобі кажу, хлопи, просто капець. Ви уявляєте, в приймах у взяття, та й у псарік за три йде там. Там, куди пішов? Ти що, я вже... Ми ще не скінчили, хлопи, чекай. О, гляди, ну, тобто, якщо ти маєш прожити, наприклад, Боженька, тобі дасть 80 років, то собі зразу множ 103, уявляєш, ти 240 років прожив, тяж, у приймах, так. Ви знаєте, я не знаю, чи то в цих селах Калужського району, я знаю, що в загальному Івано-Франківській... З тестем буде жити. Я тобі кажу, то мінус рік, коротше. З тьощу то плюс три, а з тестем то мінус рік зразу, можна рахувати. То нас на Західній Україні в загальному, знаєте, є така традиція, от тоді, коли відбулося вже весілля, коли погостилися молоді, все файно, і рано зять має тьощу сказати таке то слово файне, таке моцне, знаєте, таке, ну просто капець. Я не знаю, чи у вас така традиція є, але у нас таке на Західній Україні, то майже в кожному селі. Знаєте, яке то слово? Ну як будеш тьощу казати завтра? Але чесно, чесно, кажіть, без цього, ей, ти ж, не треба. Чесно, нормально, як тьоща буде казати. Матку рідно. А так чоловік сказав, гості, підтримайте, бо чути абсолютно. А давай, дитко, зараз ще раз файно спитаємо його, як буде казати? Мама. Голосно скажи. Мама. Красавчик, оплески нашому молодому, молодець. Він це зумів. Зараз вас просто так весілля, то не так співпало, той осінній сезон. Сезон в селі чого? Ну. Саме краще заняття. Вуйко знає, ну. Найкращий фітнес на селі. Ви знаєте, який? Ну, голосно. Бульбу збирати, оплески, чоловік знає. Файний фітнес на селі, восени, то є збирати бульбу.